Двоє мешканців Поток отруїлись невідомим газом у каналізаційному колекторі. Вже 12 днів поспіль біля Кременчуцької філії придніпровські магістральні нафтопроводи триває мирна акція. Депутати Автозаводської райради провели чергове сесійне засідання. Нестерпна спека продовжує випробовувати на міцність містян. Що треба робити, аби скоротити викиди вуглекислого газу та сприяти розвитку екологічно орієнтованої економіки, говорили сьогодні у мерії. У Кременчуці 3 дні поспіль проходитимуть Дні єврейської культури. У вечірньому ефірі телеканалу «Візит» інформаційний випуск «Наш час». Щиро вітаю. Про трагічний випадок, у результаті якого загинуло двоє людей, мешканців Кременчуцького району, повідомляють сьогодні міські рятувальники. Подія трапилась вчора в день у селі Потоки. На місце рятувальну службу викликав пересічний мешканець. Чоловік проходив повз каналізаційний колектор і побачив там на глибині близько 2,5 метрів чоловіка без жодних ознак життя. За 20 хвилин невідомий до рятувальників зателефонував вдруге і вже повідомив про 2 непритомних чоловіків у колекторі. Як з'ясувалось, згодом загиблі виконували роботи у середині каналізаційного колодязя. Вниз спочатку спустився один із чоловіків, але відразу знепритомнів. На допомогу товаришу поспішив інший і, на жаль, теж задихнувся. Як інформують рятувальники, йдеться про невідомий газ, що накопичився у колодязі. Ймовірно, саме отруєння тим газом і призвело до смерті. Діставали загиблих працівники рятувальної служби за допомогою рятувальної мотузки. Одному з загиблих, який працював слюсарем-ремонтником у комунальному господарстві «Поток», було 42 роки, іншому – 45, повідомляє насамкінець офіційне джерело. А ось у сусідніх Кобиляках правоохоронці вчора виявили ціле сховище боєприпасів. Так, у ході реалізації оперативної інформації працівники Кобиляцького райвідділу провели низку обшуків у приватних домогосподарствах та прилеглих до них територіях. На відстані близько 30 метрів від одного з будинків у трав'яному покрові правоохоронці натрапили на схрон, вкритий поліетиленовою плівкою. 17 патронів, корпус гранати F1, запали до різних гранат, комплект бронезахисту, військовий захисний шолом, штик-ніж до автомата Калашникова тощо. Усе це вилучили та направили на експертне дослідження. Як інформує офіційний сайт обласної міліції, нині шукають того, хто є власником усього цього сховища. За повідомленням правоохоронців, вилучена зброя була завезена до району із зони АТО протягом певного періоду. Наш час триває. Вже 12 днів поспіль біля Кременчуцької філії придніпровські магістральні нафтопроводи триває мирна акція. Працівники «Укртатнафти» не припиняють акції протесту через те, що, як пояснюють, не мають гарантії безперебійного постачання нафти на підприємство та вимагають звільнення керівників «Укртранснафти». Подробиці далі. Працівники «Укртатнафти» продовжують безстрокову акцію протесту біля центрального офісу ПАТ «Укртранснафта» у нашому місті. Вчора мітингувальники символічно ось таким чином на сміттєвих баках висловили своє ставлення до керівника Кременчуцької філії «Укртранснафти». Віталія Величка, виконавчого директора «Нафтогаз України» Андрія Пасічника та виконуючого обов'язки голови правління «Укртранснафти» Романа Сидорака. Кажуть, будуть стояти до тих пір, поки усі їхні вимоги не будуть виконані. Говоримо і повторюємо, ми не хочемо зупинити наше підприємство, ми не хочемо, щоб знищили нафтопереробку своїми непрофесійними діями люди, які сидять в цих кріслах. Проте вже сьогодні на мирній акції мітингувальники спостерігали факт провокації. Незрозуміло, звідкіля і навіщо там неочікувано з'явився джип та наробив чималого галасу серед протестуючих. Величко на смітник! Величко на смітник! Ганьба! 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 Вот сегодня в 10 часов приблизительно подъехал ландкраузер на гражданских номерах и пытался проехать сюда. Мы его не допускали. Если это были работники этого предприятия, то по идее они могут здесь оставить свой автомобиль и беспрепятственно пройти на свое рабочее место. Но люди почему-то все время нам сигналили,
показывали какие-то непонятные жесты. Мы пытались пригласить их, чтобы они вышли на разговор. На разговор никто не вышел, они однозначно стояли и сигналили нам. Та і це навіть не все. Вже кілька днів, як на адресу родин протестуючих робітників «Укртатнафти» стали надходити погрози від невідомих, розповідає Василь Хоменко. Це взагалі недопустимо, коли переходить це, коли це вже переходить в площину якихось сімейних, порушують, да, спокій сім'ї, дружини, дитини, внучки. Ну, це вже, мабуть, дикунство. За даним фактом, працівники ПАТ «Укртатнафти» звернулись з письмовою заявою до правоохоронних органів. Наразі міліція з'ясовує усі обставини та робить перевірку. Окрім цього, мітингувальники також звернулись до органів внутрішніх справ з проханням не допустити провокацій на мирних мітингах. Ми готуємо сьогодні вже звернення і до вищого керівництва. Нам необхідно сьогодні втручання. Керівники, які сьогодні ми озвучили, і ми їх символічно вчора вкинули сміттєвий бак, вони повинні піти в відставку. Це наші вимоги, вони залишаються, і ми будемо йти до останнього, щоб все-таки це питання вирішилось в якнайближчі часи. Депутати Автозаводської райради провели вчора свою 53-ю за рахунком сесію. Провели в атмосфері взаємної неповаги. Таке загальне враження від побаченого залишилось у нашої Вікторії Загорулько. Питання порядку денного розглянули за 2 години. Про найцікавіше із сесії останніх обранців району дивіться далі. Із 50 обранців Автозаводського району прийшло лише 28. Всі інші не з'явилися через поважні причини. Поспішив вигородити голова райради своїх, так би мовити, останніх із могікан. Як пам'ятаємо, за трохи більше 2 місяців районні у місті Кременчуці ради кануть в лету. Першим питанням порядку денного стояв довжелезний протяжністю у 20 хвилин звіт головного надзвичайника району про зроблене у сфері цивільного захисту населення. Повідав той, що у районі 31 захисна споруда готова у разі чого сховати людей, і усе б нічого, аби не одне уточнення. Дані захисні споруди – це всі ті, що розташовані на підприємствах Автозаводського району і укриваються там тимчасово на цих спорудах, тимчасово, наголошую, працівники даних підприємств, не населення, тільки працюючі зміни. Усім же іншим кременчужанам влада спромоглася підготувати єдиний шлях до порятунку – пораду «Чим душ тікати». Основний захист населення непрацюючого Кременчука – це евакуація на 3 напрямках – залізниця, автомобілі, транспорт і пішки. Щодо питань грошових, то у частині внесення змін до показників районного бюджету врешті згадали про дитячо-юнацьку спортивну школу №2. Дещо з березня існує проблема з виплатою зарплатні працівникам, через що їх регулярно відправляли у неоплачувані відпустки. Тепер, обіцяють, до нового року люди можуть спати спокійно. Управління праці, ісполком, фінадділ, служба у справах дітей, спорткомітет. Ну, всі, хто входить в кадіровку 010-116, по всіх цих бюджетних установах були зняті 5% від того, що вже доведено. І вся сума, там свише 52 тисяч, була дополнительно брошена на заробітну плату з нарахуваннями, ну, іменно на індексацію, на ДЮСШ №2. По розрахунку головного бухгалтера ДЮСШ №2, якщо індексація такими бешеними темпами рости не будет, а становится примерно на этом же уровне, в полном объеме хватит до 31 грудня 2015 года. А вже в земельних питаннях спочатку депутати відмовили передавати в оренду земельну ділянку по Керченській під сінокосіння. Запідозривши, що їх дурять, і громадянка, яка просить цю ділянку, вже давно нею користується не за призначенням. А як бути з масою інших таких ділянок, раніше благополучно розданих автозаводськими депутатами, теж начебто під сінокосіння? Визріла пропозиція у депутатки Піддубної, а чи не потребувати б від районних посадовців зробити аналіз по всіх тих розданих землях? Пропозицію благополучно всі проігнорували і пішли далі – до питань про гаражі. З третьої спроби, чи то пак сесії, таки відмовили одній родині мати можливість звести 5 гаражів по Московській 6.
Нагадаємо, там стояла проблема прибережно-захисної смуги. Відмовили і передавати у власність під гараж земельну ділянку по вулиці 29 вересня у районі 7-го будинку. З'ясувалося, що громадянин, який просить землю, вже благополучно на тій землі звів собі залізобетонний гараж. І стоятиме той незаконний гараж у центрі міста навіть попри депутатську відмову. Я думаю, що він буде звертатись до суду і буде скасовувати наше рішення автозаводська райради. Якщо суд прийме таке рішення про скасування нашого рішення, потім знову це питання про виділення землі, да, під гараж буде знову розглядатись, буде включатись до порядку денного сесії. Що у сенсі, яка безпідслідечна можна включати і судитися? Робити це. Хто його зобов'язати знести цей гараж? Не можу сказати на це питання, не знаю. На тому, власне, і скінчилась серпнева сесія автозаводської райради. Наступну призначено на 24 вересня. Продовжуємо говорити про актуальне. Виснажлива та нестерпна спека вже кілька днів поспіль перевіряє на міцність українців, а зокрема і кримчужан. На жаль, не для усіх та перевірка минає без наслідків для здоров'я. Лікарі швидкої сьогодні визнають, за останні дні виїжджати на виклики до містян доводиться частіше. Причому страждають від пекучого сонця як дорослі, так і діти. Сьогодні середа, 12 серпня. Температура води в Дніпрі сьогодні 25 градусів, температура повітря в Кременчуці 30 градусів. 30 градусів за Цельсієм, і це у затінку. На сонці стовпчики термометра, певно, доходять до 40, а то і вище. Аномальна спека за вікном відразу відображається на роботі лікарів станції швидкої медичної допомоги, визнає нам сьогодні її очільник Ігор Дубницький. Нині щодня тут приймають по 140-170 викликів. Серед них стабільно 2-3 рази на добу рятують жертв пекучого сонця. До 10 викликів, а то й більше, припадає на пацієнтів, які через власну недбалість потім неабияк страждають від гримучої суміші алкоголю та спеки, констатує головний лікар швидкої. Візьмемо ми, допустимо, 7-го числа було 7 чоловік, обычно у нас так 2-3. 9-го взагалі 14 чоловік. Це люди, знаходящиеся в стані алкогольного п'яніння. Вы понимаете, они, может, там выпили и там не так много, но под воздействием этой жары действие алкоголя усиливается. Неабияк страждають нині пацієнти із хронічними серцево-судинними захворюваннями, гіпертонією тощо. Таким людям до стану свого здоров'я фахівці радять бути вкрай уважними. Така температура содействує обостренню хронічних захворювань. Поэтому я хотел бы обратиться к людям, которые страдают этими хроническими заболеваниями, обратитесь к своим семейным врачам и принимайте профилактическое лечение, которое вы назначены, которое вы должны постоянно принимать для того, чтобы поддержать свое состояние здоровья. Окремо звертається сьогодні пан Дубницький і до людей похилого віку. Лікар розповідає, оскільки станція швидкої допомоги знаходиться по сусідству із ринком, постійно доводиться бачити, як кременчуцькі пенсіонери поспішають за покупками. І часто-густо обирають вони саме той час, коли за вікном неймовірна спека. Тож виїжджати на допомогу непритомним людям на ринки медикам швидкої за останні дні теж доводилось неодноразово. Я звертаюся до прохожих, які проходять мимо. Да, окажите, пожалуйста, первую помощь. В чем она заключается, первую помощь? Прежде всего, отнесите человека в прохладное место, куда-то в тенек. Расстегните на нем одежду, которая утруждает ему дыхание. Если есть возможность, протрите, значит, лоб, лицо, шею, верхнюю часть груди. Протрите прохладной, влажной платочком или тряпочком и положите ему на голову влажный какой-то компресс. И, соответственно, сразу вызовите скору помощь. Так само теплові та сонячні удари регулярно трапляються із відпочивальниками на пляжах міста. Скільки не прохаємо не приймати сонячні ванни у найбільшу спеку, громада того не чує. Ще й веде із собою малечу, визнає очільник швидкої. У нас кілька визовів було на пляж. Були визови після того, як люди посетили пляж, особливо з дітьми. Якщо хочете вже посетити пляж, взагалі в таку жару це нежелательно. Але якщо хочете, ну вийдете ви пол восьмого утра и побудьте вы хотя бы до 10. Больше нельзя, потому что солнце в зените, это самая сильная получается, температура повышается и очень большая жара. Тем более от песка и это все отражается. Но
к сожалению, нас не понимают и ведут с собой деток маленьких на пляж. На годиннику початок 12-ї час, коли лікарі радять ховатися від пекучого сонця якнайдалі. Та незважаючи на це, як бачимо, на центральному пляжі Кременчука чимала кількість відпочивальників, які нехтують будь-якими порадами та пересторогами. Вот врачи рекомендуют такое время не загорать. Как-то вдара. Люди об этом почти что мало думают об этом. Как-то машинально люди идут, да, все, пляж, да и все. А там что потом будет? Сейчас хорошо. Сейчас будем уходить. Жарко, конечно. Так сегодня не дуже жарко. Сегодня нормально. Вчера было жарко. Сонячного удара не боїтесь? Ні. Та ми скоро будемо ходити. Ми довго тут не буваємо. Ми час-два і уходимо. Врачі рекомендують до 10 і все. І все, ну, буду слухатися. Сонячного удара не боїтесь? Ні, я мажусь кремом, так нормально, укриваюсь там полотенчиком. Родители знають, що ти на пляжі? Да. Да, разрешают такое время ходить? Нам учителька говорит, чтобы мы там одевали панамки, чтобы меньше были под солнцем, чтобы были больше в тени. А вот ты как раз на солнце сейчас. Ну, 12 часов будет скоро. Я больше в воде нахожусь. А так мы под деревенькою, у нас как раз тенек хороший. А зараз на солнце? Ну да, так я ж только из воды вылез. Помогает нам всегда, от всех болезней нам полезны солнце, воздух и вода. Та не дарма, певно, кажуть, що занадто то нездраво. На цьому наполягають і лікарі. У таку спеку без необхідності не виходити на вулицю, а ще пити побільше звичайної негазованої прохолодної води, щоб не було зневоднення організму. Ось на чому насамперед сьогодні наголошують фахівці. У Кременчуцької ж пересічної громади свої методи боротьби з спекою. Скажіть, як ви спасаєтесь від жари? Водичка. Холодочек. А сколько вот воды выпиваете в день? 1,5 литра где-то. Холодок, кондиционер включаем. Ну, разве что мороженое. Кондиционера нема, он позакрывал окна, да и сижу. Томатным соком. Томатным соком? Да. И давление. Сидим дома, никуда не вылазим, утром на базар и все. До речі, прогнози синоптиків сьогодні не втішні. Зниження температури повітря вони поки не обіцяють. Тож бережіть себе та намагайтесь все-таки не випробовувати свій організм на міцність. Увесь цей тиждень, незважаючи на шалену спеку, для вас працювали і наші колеги – журналісти, газети, програма «Плюс». Вони обрали собі за гасло «Повз нас не проходить жодна міська подія». І слід сказати, це дійсно так. Коротко про цілий букет найцікавішого за тиждень дивіться і слухайте далі. Вийшов світ номер номер газети «Програма «Плюс». І в завтрашньому числі можна прочитати про наступне, що саме трапилось в третій міській лікарні. Як відбувалася ця операція, після якої загинула людина, що кажуть правоохоронці. І де тут наші лікарі, де міська влада і де тут відповідальність наших чиновників. А друге, про що ми пишемо, це про наші міські справи. І тут у нас два аспекти. Отже, ми знаємо, що в Кременчуці сьогодні міська влада переслідує торговців. Оцих бабусь, які торгують там під магазинами, під чим іншим. Там овочами, помідорами. І друге повідомлення з цього приводу, яке ми теж знаємо, що у сусідній Олександрії започатковують завод, який випускає сонячні батареї третього покоління. Або там не ганяють торговців, там створюють робочі місця. Третє, про що ми пишемо, це про наші громадські слухання, які були в міському палаці культури, про те, що Живаго, наш олігарх, не будуватиме найближчі 10 років кар'єр. Не будуватиме він кар'єр тільки тому, що в світі кризис і вартість руди подешевшала. А от причина, яка у нас, онкологія наша, вона таки залишається. Її, між прочим, ні нардеп Шаповалов і ніхто інший її там на цих слуханнях не чіпає. Тобто у нас як були проблеми, так і залишаться. Не дивлячись на те, що строїть чи не строїть. Інше, про що ми пишемо, це про життя наших військових, навіть не військових, а кременчужан, які сьогодні перебувають у війську. Зокрема, це депутат нашої міської ради, єдиний той, хто пішов в армію сам, бо більше ж нікого у нас немає, з депутатів, чиновників, більше ніхто. І що він розповідає, і які сьогодні будні в армії. І так само тут мова йде про призив, який наша міська рада провалила, міський військовий комісаріат провалив. У нас найгірша цифра виконання, і як тут хотіли цей план зробити за рахунок журналістів, ми теж пишемо, і чому це не виходить. Ну і все решта остальне – це новини криміналу, новини культури, новини нашого університету, новини нашого міського відділу охорони здоров'я.
все, що є новини наших підприємств, як вони працюють, чому працюють так, чому не інакше, все це можна прочитати в газеті «Програма Плюс», читайте і телефонуйте. Кременчук має рік, аби у рамках підписаної цьогоріч угоди мерів розробити план дій сталого енергетичного розвитку міста до 2020 року. Угода мерів – то ініціатива, яку започаткував Європейський Союз. Учасники цієї угоди зобов'язуються підвищувати енергоефективність та нарощувати на своїх територіях використання відновлювальних джерел енергії. Усе, аби скоротити викиди вуглекислого газу та сприяти розвитку екологічно-орієнтованої економіки. Саме про це сьогодні вели мову і головні адмінбудівлі Кременчука. Говорити про енергозбереження вирішили наочно. Перед початком семінару учасникам роздали спеціальну літературу. Тут і про утеплення будинків, і про законодавство, і про інші елементарні речі, які в деяких українських містах вже економлять і ресурси, і кошти. Тут є історія успіху нашого сусіда – це місто Миргород, який в Полтавській області зараз займає, будемо так казати, перше місце по реалізації програми енергозбереження. За словами керівника проекту «Угода мерів Схід» Святослава Павлюка, на сьогоднішній день до цієї європейської ініціативи вже долучилося понад 5600 міст Європи та 113 міст України. Першочергова мета угоди насправді є глобальною – сповільнити зміни клімату. Адже якщо льодовики і надалі танутимуть такими темпами, як то є сьогодні, то зміна контурів суші стане реальністю. То у нас, в принципі, Крим стане островом, і проблема вирішиться почасти сама по собі. У нас з'явиться судноплавний зв'язок з Казахстаном, Туркменістаном теж. Ми втратимо значну частину Херсонської, Одеської, Миколаївської областей, які потрібні протизатоплення. Як твердять фахівці, на ці процеси неабияк впливає саме діяльність людини, зокрема збільшення викидів вуглекислого газу в атмосферу. Впровадження енергоефективних технологій дозволить не тільки вплинути на екологію, а й заощадити кошти, мінімізувати потреби у газі та інших ресурсах. Систему, коли ресурси використовують безконтрольно та неекономно, слід докорінно змінювати. Так, за словами фахівців, в Україні бюджетні установи взимку є перегрітими. А то зайві кошти, які можна було б вкласти у модернізацію чи спрямувати на інші потреби. На підтвердження фото, зроблені взимку у столиці. Так виглядає Державна фіскальна служба. 40% вікон значить тримають відкритими в будівельних гарячих. Саме громадські будівлі мають бути зразком з енергоспоживання, енергозбереженням для приватного сектору. Тобто місто має подавати зразок. Оці яскраві плями – це відкриті вікна в бюджетних установах, котрі просто кидають тепло за вікно. І така проблема є схожою для усіх міст. Навіть елементарне утеплення, приміром, дошкільних закладів дає небачену економію. У нас де-факто скорочення енергії в цій бюджетній установі склало близько 75-80% від лінії споживання попереднього. Перший крок, який має зробити місто у рамках проекту – відслідковувати енерговитрати кожної будівлі і робити то щодня. Як говорять у відділі енергоменеджменту, університет наразі розробляє спеціальну програму, яка дасть можливість опрацьовувати такі дані по всьому місту. Я думаю, ми сентябрь місяць її запустимо. Тоді ми будемо вже приймати посутичне потреблення міста в електроенергії, в воді, газі. Це будуть і комунальні підприємства, і структурні підрозділення комунальних підприємств, і департаменти управління. Відтак, з огляду на аналіз тих даних та опираючись на досвід інших міст, у кременчуці вже працюють над планом дій щодо сталого енергетичного розвитку. На що, за умовами проекту угоди мерів, місто має рік. Ви дивитесь інформаційний випуск середи. У Кременчуці три дні поспіль проходитимуть так звані дні єврейської культури. Організаторами такого проєкту виступили представники громадського об'єднання «Культурний діалог». Кременчук – місто багатонаціональне, а це означає, що потрібно поважати культуру та здобутки один одного, стверджують організатори. Подробиці розкаже Яна Німченко. Три дні присвятили організатори такому древньому і такому неординарному народу у світі – євреям, чия історія складається з багатьох парадоксів і чудес.
Так, саме за допомогою культурних заходів кримичужан і познайомлять з цінностями та традиціями єврейського народу. Оскільки в нашому місті представлені різні національні категорії, в тому числі і євреї, тому з допомогою культурного мероприятия ми хочемо познайомити місто з їх культурою, побудувати діалог і, можливо, хтось збавиться від определених стереотипів. Відомий у нашому місті краєзнавець Борис Бабілуа зазначає, такі заходи у Кременчуці і явище нечасте. Інша справа – 90-ті роки, тоді, говорить чоловік, у місті навіть був єврейський театр, а ще виходила своя телепрограма «Лихаєм». Тоді збирали буквально весь город у дворце Петровського. І євреї, і українці, і русські, і представители других національностей. Був Кременчуцький городський єврейський театр естради. Називався він «Аїдишем Шума». І він був на державній дотації. Главний режисер театру Анатолій Петровецький, він отримав зарплату. У нас репетиційна база була в тогдашньому домі офіцерів. Борис Бабілуа нарікає, зі смертю старшого покоління у Кременчуці помирає і єврейська мова – їдиш. Молодь більше вивчає іврит, а активна молодь взагалі переїжджає на історичну батьківщину. Молодежь, к сожалению, язык идиш не учит. Идиш – это разговорный язык восточноевропейского еврейства. Израиль разговаривает на языке иврит. Зі всіх сил намагається зберегти єврейську культуру у Кременчуці і керівник вокальної студії при міському благодійному фонді «Хесед Хаєм» Олена Карягіна. У перший день єврейської культури присутні мали змогу подивитись та обговорити документальний фільм «Зірки вночі». Это история одной еврейской семьи, которая все, что она испытывала, ведь были годы, когда запрещали что-то еврейское, запрещали зажигать шабатные свечи, запрещали, очень многое запрещали. И то, что люди смогли сохранить и пронести все эти годы, будет показано в этом фильме. Закінчать Дні єврейської культури 13 серпня – Днем сімейної творчості «Єврейські символи». І вже наступного тижня у Кременчуці розпочнуть Дні мусульманської культури. Яким чином громадські спільноти та молодіжні організації можуть і повинні впливати на роботу органів місцевого самоврядування та суспільне життя Кременчука? Про це сьогодні говорили у Кременчуцькій мерії. За круглим столом представники громадських організацій разом із представниками влади ділилися досвідом та ідеями. Сьогодні молодь обговорювала напрямки співпраці між державними органами та громадськими організаціями. Точніше, більше слухали про те, що щороку міська влада розробляє певний план дій, за яким далі втілюють ті чи інші проекти. Далі з присутніми поділилися отриманим у Польщі досвідом учасники україно-польського проекту. Коли ми почали робити аналіз права безпосередньо, дійсно, ми зрозуміли, що є досить значні відмінності між регулюванням відносин такої взаємодії у нас і в Польщі. Про всесвітній досвід співпраці органів місцевого самоврядування і громадських організацій розповів гість круглого столу кременчужанин Кирило Якимов. Нині він працює директором Чернігівського будинку права. Це один з перших таких собі хостел та освітній заклад одночасно. Туди приїжджають навчатися та обмінюватися досвідом представники різних соціальних направлень з різних країн. У цьому освітньому домі навчають, як громаді правильно співпрацювати, а головне, як впливати на роботу державного механізму. Розумієте, що якщо людина одна, і дуже важко захищати свої права перед величезною махіною, якщо ми говоримо, скажімо, про будь-яку державу, в принципі. На питання, чи дійсно молодь сьогодні може впливати на роботу влади та виконавчі органи, пан Кирило говорить. Можна обрати одну сферу, яка тебе цікавить, і своє натхнення, свою молодість, свою енергію, знання і бажання скеровувати в цю сферу і таким чином руйнувати стіну проблем. Логічно завершив засідання кременчуцький активіст Костянтин Кууск, який не щоток знає, наскільки важлива у державі та місті підтримка влади. Він прочитав власного вірша, в якому ключовими словами є «Якби ж то влада перед тим, як щось робити, думала». Що мав на увазі автор, вирішувати вам. А поки ще одне спостереження від Костянтина Кууска. 1 августа ми проводили фестиваль «Кременчук Holiday Fest». Некоторі люди, мені от не понравилось, як говорили по поводу нашого «Кременчук Holiday Fest», это люди уже старшего поколения, говорили так, а почему вы там среди своих инвалидов не проводите там где-то у себя, в темной коморке там, между собой провели вы и все. Зачем вы выходите в общество?
Я думаю, это сейчас проблема актуальна, если так уже говорит здравомыслящий человек старшего поколения, то это уже проблема. Тож влада не те і влада, щоб у першу чергу піклуватися про звичайних людей, а тим паче про людей, які того ще більше потребують. Таким видався екватор робочого тижня. Будемо сподіватися, новини четверга стануть більш приємними. Ну а продовження зустрічайте у студії мою колегу Роксолану Гирилюк із прогнозом погоди. Я ж щиро дякую, що залишаєтесь з нами і на все добре. Вітаю в ефірі прогноз погоди. Про примхи із канцелярії Небесної дізнаємося прямо зараз. На заході країни в Івано-Франківську протягом дня триматиметься сонячна погода. На термометрі має бути від 20 до 33 градусів тепла. У Чернігові протягом дня буде хмарно, але з проясненнями. Тут дощитиме. Плюс 21, плюс 31 максимально в день. У Києві спостерігатиметься хмарна з проясненнями погодня картина. Тут може навіть дощити. Мешканці столиці побачать позначки 22 та 32 градуси тепла. Спеціалізований магазин «Акваторія» продовжує екологічну програму утилізації. Обміняйте свій старий фільтр-глечик на новий, більш якісний та економний фільтр. Учасники програми отримають знижку 25%. Магазин «Акваторія». Цінуйте рідних, бережіть здоров'я. І повернімося до погоди. На півдні, саме в Одесі, триматиметься хмарна з проясненнями погодня картина. Тут може навіть задощити – до плюс 36 в день. У Луганську прогнозують хмарний з проясненнями день. Тут без опадів – плюс 22, плюс 31 максимально. У Харкові хмарно з проясненнями. Тут опади не передбачаються – плюс 19, плюс 30 за вікном. Квіточі ціни в магазині «Султан». Цінник з трояндою. На срібні прикраси знижка 40%, з тюльпаном – 45%, а цінник з ромашкою знижка 50%. Також ви можете продати за найвигіднішою ціною або обміняти своє срібло на нові ювелірні вироби. Магазин «Султан». І тепер дізнаємося, якою буде погода в центрі країни. У Полтаві завтра протягом дня прогнозують хмарно з проясненнями синоптичну картину. Дощу не буде. Максимально плюс 31 на термометрі. І саме час дізнаватися про погоду у нашому місті. У Кременчуці завтра спостерігатиметься хмарно з проясненнями погодня картина. Дощу не буде. Плюс 24 та плюс 32 має бути за вікном. Вітер східний 5 метрів на секунду. Атмосферний тиск становитиме 757 міліметрів ртутного стовпчика. Таку погоду нам прогнозують завтра. Насолоджуйтеся спекотними літніми днями, адже саме ця пора така швидкоплинна. Зустрінемось завтра.